У Криму знову хвиля обшуків, які проводять російські силовики, про це повідомляють кримсько-татарські активісти у Фейсбук за повідомленням громадського об'єднання Кримська солідарність. Так звані слідчі дії заходять Заходи відбуваються стосовно активістів кримсько-татарського руху, яким закидають зв'язки із забороненою в Росії організацією Хізбут та Хрір. Кількох з них силовики вивезли у невідомому напрямку. Обшуки влаштували у Алушті, Строганівці, Білогірську та в інших містах і селищах анексованого півострова.